Захід розпочали на вулиці. Гості презентації приміряли на себе роль людини з інвалідністю. Можна повернутися назад. І в основу положено 6 крапочок всього. Всього 6 крапочок у цей шрифт. І де яка крапочка розположена, то таку букву вона означає. Наприклад, буква А – це отак от 6 крапочок розположені, то сама верхня в лівому кутку – це буква А. Буква Б. Презентація проєкту відбувалася у читальній залі бібліотеки. Ініціатор проєкту – голова громадської організації «Діалог» Яніна Ковальчук. Проєкт розрахований на співпрацю з батьками дітей з інвалідністю. Ми хочемо розповісти в цьому проєкті у родителях. Ми хочемо розповісти в цьому проєкті про батьків, які мають особливих дітей, про проблеми цих батьків. І не тільки розповісти, але й допомогти цим батькам. Тому що, вивчивши матеріали, вивчивши обстановку, яка є у нас у Миколаєві, ми зрозуміли, що дітям приділяється увага. А ось з батьками практично ніхто не працює. З родителями практично ніхто не працює. В рамках проєкту для батьків та їхніх дітей влаштовуватимуть впізнавальні та творчі заходи. У нас дуже багато мероприятий, але одне з значимих, на мій взгляд, це буде створення і постановка. У нас дуже багато заходів, але один із значущих, на мій погляд, це буде створення і постановка документальної п'єси, документальної вистави. Ми провели дуже багато інтерв'ю з батьками особливих дітей. Я надіслала ці інтерв'ю драматургу Ірині Гарець, і ось вона за домовленістю створить таку п'єсу. У нас запланований флешмоб «Моя дитина аутист». У нас є в планах громадські обговорення «Круглі столи». Загалом у нас дуже велика програма, яка розрахована на рік. Долучилася до обговорення проєкту психолог Ірина Куліш. Вона 25 років своєї практики присвятила роботі з сім'ями, де виховують дітей з інвалідністю. Діти, к щастю, знаходяться в такому, знаєте, щасливому невіданні. Діти, на щастя, перебувають в такому щасливому невіданні. Вони не розуміють багатьох моментів, які навколо них відбуваються. Вони не ловлять ще косі погляди, особливо, якщо йдеться про маленьких дітей. Вони не бачать знизування плечима, не бачать вказування пальцем в їх бік. Вони не чують перешіптування. Все це бачать, відчувають, чують батьки. І це все болісно. Тому що з одного боку боляче бачити, що все це відбувається з твоєю дитиною, красивою, привабливою і розумною навіть дитиною, але яка абсолютно не може вести себе так, як це прийнято у суспільстві. На це боляче дивитися, а подвійно боляче дивитися, як соціум на це реагує. Ясміна Свободянюк – мати 17-річного Данила Пустовойтова. У хлопця аутизм. Дізналася про це, коли дитині було 3 роки. Тоді ж розпочав реабілітацію. Розповіла, чому прийшла у проєкт. Це дуже потрібно, тому що батьки, от насамперед, те, з чим я стикнулася, з тим стикаються досить всі батьки, вони просто не знають, що їм робити. Розумієте, ця розбіжність, от амбівалентність, що діагноз назавжди, але робити щось треба і навіщо це? По-перше, батьки стикаються ще в медичних закладах з тим, що це назавжди, ви нічого не зробите, вам нічого не допоможе і, як то кажуть, вони просто опускають руки. А наші діти аутичні – це дуже великий потенціал країни, тому що їх мозок робить, ну, взагалі працює по-іншому, у них дуже багато талантів, і вони б могли, ну, я вважаю, як мама, що не мені суспільство повинно, а я повинна виховати повноцінну дитину, яка принесла користь. Проєкт реалізовуватиметься протягом року. Участь візьмуть 500 родин, де є діти з інвалідністю. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.